Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. За добу в області стало 4 пожежі. У селі Сапогів Борщівського району виникла пожежа після живових залишків на полі. У селі Бережанка Лановецького району горів піднавіс з соломою. Внаслідок пожежі піднавіс площею 60 метрів квадратних був знищений, як і 3 тони грубих кормів. У селі Старий Олексинець Кременецького району горіли 2 господарські будівлі на території одного домогосподарства. І у селі Бертники Монастириського району виникла пожежа житлового будинку. Під час цих пожеж поранених не було, повідомила речник надзвичайників Ірина Крупа. Через аварійні відключення сьогодні у 29 населених пунктах області не буде світла. З 9 до 17 години вимкнуть електроенергію у Збаразькому районі, у селах Гніздичне, Романове село та Колодно, а також Залісні. З 8 до 17 години без світла будуть жителі сіл Тарасівка і Лоза. З 10 до 17 години у селах Білоголовки, Мильно та у місті Зборові не буде світла. З 10 до 17 у Козівському районі в селі Мала Пливуча. З 9 до 17 у Кременецькому районі у селах Мала та Велика Горянка. З 9 до 17 у Лановецькому районі в селі Борщівська. У Монастириському районі світла не буде з 9 до 17 години. Про це повідомила прес-службовець Обленерго Наталія Лисак. Вчора у Козовій на центральній площі міста відбувся фестиваль «Козафест». На святі провели парад кіз і обрали переможця. Наймолодшій козі був всього 1 тиждень, найстарший – 6 років. Хто переміг, розкаже Богдан Буденчук. Фестиваль «Козафест» розпочинається з відкриття напису «Я люблю Козову». Його встановили на центральній площі міста, який представили козівчанам учасники театру «Дивосвіт». Сьогодні ми відкривали ось цю напис «Люблю Козова». Я люблю своє містечко через те, що воно дуже затишне. Воно порівняно з іншими містечками, воно маленьке, але для мене воно є рідне і тому воно залишиться в моєму серці назавжди. Козі Церкарці 4 місяці. Сьогодні вона буде брати участь у параді кіз. Вона така граціозна, тендітна, красива. Вся в жінок, правда? У мене кіз багато є, 5, але вона одна пішла приймати участь. На центральній площі Козови збираються учасники фестивалю «Козафест», щоб провести парад кіз. Козу звати Бася, їй вже 6 років, і третій рік вона вже приймає участь на цьому фестивалі «Козафест». Козівчани обирають серед кіз переможця фестивалю. Мені подобається ця коза. Перемогу здобуває козеня Василя Михайлишина. Ми займаємося козами, маємо 40 з чимось поголів'я нас молодими. І ми кожного року приймаємо участь. Десь тиждень часу козенятковий, і назви ще нема, не дали. Дуже багато їх є. В даному параді цього року брало участь понад 15 кіз. Це були як козівські, так і з ближньої околиці села. Ми хочемо, щоб цим фестивалем саме козівчани вони себе ідентифікували з своїм рідним містом, щоб вони гордилися тим, що живуть саме в Козові. Зазначу, фестиваль «Козафест» відбувається втретє. Його започаткувало у 2016 році. Пам'ятник, що за моєю спиною у Козі, відкрили у 2017 році. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. І до новин спорту. Вчора футбольний клуб «Нива» у 4-му турі 2-ї ліги в домашньому матчі переміг ужгородську команду «Минай» з рахунком 3-2. Це всі новини на цю пору. Зустрінемось через півгодини.